Коли ж воскресінці встигли підготувати прем'єру, можна лише міскувати, адже у них цьогоріч щільний графік гастролей. То були у Луганську на днях нашого міста, то у Харкові, Одесі, Києві готували шоу на відкриття нового стадіону. Однак поміж тим таки поставили комедію, нафаршировану фарсом. Що ці частини тіла роблять у вас в домі? Не звертайте уваги, місіс Мота, це муляші. Для репетиції. Грати комедію, то треба грати, напевне ж, автора Рея Куні чи Майкла Куні. Тому що ці комедіографи являються одними із кращих на сьогоднішній день сучасними комедіографами. Театр «Воскресіння» вже ставив виставу цього автора. Це була робота, яку 20 років тому назвали кращою англійською комедією. Натомість сьогоднішня прем'єра – це історія сім'ї, яка шукає щастя не лише в грошах, але й у дітях. Тож намагається усиновити дитя. Діти – це найголовніше в нашому житті, якщо чесно. Так? І варто усиновлювати, варто, як пан Кіркоров зробив, і багато-багато різних таких людей, які ну, по різним речам не можуть їх мати. Діти – це головне. Я, ти, він, вона, разом не одна сім'я. Працювати над виставою режисер Алла Федоришина взялася у вересні. Однак на репетиції затратили всього 2 місяці. Чимало було гастрольних перерв. Та, запевняють актори, прем'єра буде цікавою. Задля цього бережуть інтригу сюжету до кінця. В кінці дитину все ж таки усиновлюють? Ви побачите, це інтрига, не можна. Я так думаю, що не буде цікаво глядачу. Оксана Синишина, Олег Кухар. Головні новини Львова.